же может занять кресло Гонтаревой, если она действительно уйдет? Это место, среди прочего, пророчит Арсению Яценюку. Против такого назначения сегодня возле Нацбанка даже прошел флешмоб. Члены социал-демократической партии возле центрального входа в здание установили запретительный знак для экс-премьера. Так они выразили свое мнение о том, что Яценюку не место в НБУ. По словам лидера политсилы Сергея Каплина, они готовы всячески бороться против этого назначения, вплоть до проведения акции протеста. Вони обговорюють призначення на посаду голови Национального банка Украины, людину, по якій порушено 2144 справи у Генеральной прокуратуре. План Яценюка дуже простий і підлий. Перше, вони розширюють повноваження Національного банку України. Про це він говорить в ефірах протягом двох тижнів. Крок другий. Він отримує контроль над всіма без винятку державними банками. Йому розширюють можливості для рефінансування. Отже, він зможе отримувати відкати від ключових недержавних банків. Вони приведуть країну до бідності, небувалої бідності, яку не переживала жодна європейська держава.